Слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Русі, слава. Вітаю вас, мої дорогі друзі, родичі, сородичі, учні, учениці. Ось стало, ось і дожили, ми дійшли до Перунової седмиці, Перунового тижня. Себто оце ми мали Купайла, потім за 3 тижні літнього стрибога. І ми бачили, як піднімалися, активізовувалися вітри, дощі. І починається Перуновий тиждень, Перунова седмиця. І ми бачимо, як, власне, ото як літній стрибок вже настав, то вже нічого дивного немає, бо все наш коляди-дар, наше коло свароже, наші свята, вони, власне, є розумінням природних ритмів, природних процесів. І ото після літнього стрибога, в який рік пізніше, в який трошки раніше, сонечко переходить у сузір'я Лева. То вогняне сузір'я, то вогняна грива. І отак само говоримо ми про нашого батька Перуна. То він златорунний, що у нього то волосся, то сріблом, золотом сіяє. І ото, відповідно, починається Перунів тиждень. Перунів тиждень, себто це теж не один день, Перунів день, свято Перуна. А це значно більше. Це щонайменше седмиця, 7 днів. І у цей період є 3 точки, 3 свята, чи навіть 3 менших періоди. Це, власне, свято Перуна, свято Додоли Перуниці, жінки Перуна, себто, знову ж таки, вогню жіночого палання, жіночого вогню. І якщо ми подивимося, знову ж таки, на протилежну сторону кола сварожого, то ми побачимо там стрітення, побачимо там громницю. І там також той жіночий вогонь. І той вогонь береже, оберігає, обережний. І ці стрітинські свічки, то того року теж вже запалював. Беремо ту стрітинську свічечку, запалюємо її, як то бура, як то вітри розганяються занадто сильно. Ми її запалюємо, змовлюємо молитву до богів рідних, предків, світлих. І все, і навколо нас тут спокій. Трошки дощику випало, трошки там притрусило, трошки змочило, і все. А далі, то там бура бушувала, ого-го-го. Що ж там річка Зубра вийшла з берегів. Ну, знову ж таки, це все заставляє задуматися, як ми живемо, як ми порядкуємо. Бо, власне, у нас у Львові той Полтва зазвичай виходить, піднімається з колекторів, бо у нас зашита в колектори. Є кілька проблемних місць, і всі про це знають. Ну, особливо ті, хто має про це знати, архітектори, там, місцева влада, що там іде, власне, зміна висоти і сходиться більше води туди. Однак знають, то знають, але нехтують цим. І нові забудовники там будують нові житлові масиви, цілі масиви. А воно і так там не справлялося. І так там та Полтва піднімала просто той бетон і розливалася по навколишніх там вулицях. А то, та як людина не думає, як людина не дбає, думає, а хай буде. Хай буде, хтось це зробить. То воно так і є, і потім піднімається ще більше, бо то і так не було на то розраховане, а воно добудовується ще, а то не переробляє. Отож, то, що ми бачимо навколо, нас заставляє задуматися, як ми діємо, як ми живемо, наскільки ми в порядку, наскільки наші думки в порядку, наші помисли, наші дії, наскільки в порядку. Якби то був порядок, то би і війни то і не було. Ну, але маємо те, що маємо, тож маємо нині наводити лад, наводити порядок. І оце 3 свята. Свято Перуна, свято Додоли Перуниці і Паликопа. Ну, нині ми зазвичай святкуємо свято Перуна, прославляємо відразу і Додолу Перуницю. Однак нам ще належить то знайти, згадати і відродити, власне, аби було 3. Ота триєдність, 3 глав. 3 глав отих вогняних свят липня місяця. Паликопа, Додола Перуниця і Перун.
І тут властиво дійсно належить згадати і належить відродити, бо то було, а нині то треба зробити. Згадати. Тож, аби якомога швидше, якомога легше відродився народ наш у силі і славі своїй, то ми у цей славний Перунів тиждень, Перунову седмицю, як і 1000 років тому, промовляємо. Кличу світло роду Всевишнього, Перуне, батько, прийди, силою своєю народ наш пробуди, силою своєю народ наш благослови, силою своєю народ наш осяни. Воїнів наших захисників, захисниць України та усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Світом Перуновим своїм огорни, щитом сварога заслони, силами своїми благослови, силами своїми наділи, силами своїми осяни, аби палав владових святий, вогнем любови, вогнем радости, вогнем віри, вогнем слави, в кожній чарі їхній, і нашій, і кожного народу нашого. Слава Перуну! Слава рідним богам! Слава Україні, Руси, слава! Ну і усім, хто долучається до традиції рідної своєї, слава!